бачити кролика зайчика. А другою Сашою Галаганом Льохою з Нікітою. Нравиться з дітьми гуляти і на вулиці. Наруто – це мій самий любимий мультик на Лівесі. Мені хочеться, щоб все вручили. Я стану, коли вирослю, поліцейським. Чому? Щоб ловити бандитів. А дружою з Єгором, Машою Скакуміною, Машою Машуровою, Сашою, Нікітою, Льошою, Дімою. Я мечтаю, щоб мама і папа були здорові. Я хочу на день рождения получить мотоцикл. Мне подобство в детстве тет, что можно на улице гулять и играть с друзьями. Очень нравится рисовать. И мой улюбленный мультфильм «Бэтмен и супер-женщина». Я пишаю, что я украинец. Я мрію стати палеонтологом. Це розкопки динозаврів. Я мрію побувати в музеї динозаврів. Найбільше мені подобається фізкультура. Я хочу стати лікарем, тому що я люблю допомагати людям. Я мрію об'їздити весь світ. Я дружу з Сашою. І до садку мені подобається гратися із іграшками. І ще малювати, працювати. Хочу бути базарним. Я хочу допомагати людям. Коли я виросту, я хотів бути багатим. Для цього потрібно дуже багато працювати. Я дружу з Нікітою, тому що він красивий. Мені подобається рисувати хатики. Я намічаю фаєри в мультиках фіксиків. Коли я виросту, доктором стану. Я буду витувати Андрею. Осінячі патрулі. Ну, це у нас красний костюм. Ну, а це так звати. Я дружу Шай. Я хочу бути поліцейським. Мені подобається ходити в садку, тому що він весь класно готує. Я дружу з Пашою. Він ділиться самою з ігрушками. Я стану воєнним. Хочу захищати Україну. Я пишаюся тим, що я українець. Від садку мені подобається гратися з дітками, рисувати. Мені нравиться мультик «Мопсики». Мрію стати багатим. Я хочу стати поваром. Я мрію стати паркуристом. Мені подобається мультик «Маша і Медведь». Когда я вырасту, стану полицейским. Не хочу я защищать людей. Мой любимый тролль. Моя мечта? Мой любимый город. А понравилось мне тут играть, танцевать. Играть с детками. Еще тут мне понравилось гулять. Еще тут весело. Я стану парикмахером. Я мрію, чтобы у меня был кот. Мне нравится мультик Леди Баг. Я дружу с Сашей. Потом стала красивая девочка. Мне подобается Андрей. Я хочу стать парикмахером. Мне нравится делать стильные прически. Я обращаюсь от тем, что я украинка. Я люблю Леди Баг. Я дружу с Златой. Мне подобается детсадку. І грати, і танцювати. Я стану поліцейським, тому що хочу захищати Україну. Моя мечта – подружитися з котиком. Мені дуже подобається Леді Баг. Я дружу з Златою, тому що вона моя люблюва подруга. Я хочу до Леді Баг. Я хочу до Леді Баг. Я дружу з Леді Баг. Я дружу на Злати. Я люблю мультики. Я хочу стать хірургом, коли вирости. Тому що всякі болезни опасні вилічають хірурги. Я буду приносити велику користь людям.
гімнастикою. Ми ходимо, тренуємося і стараємося на гімнастиці. Мені подобається трикота. Саме крутое – це капота. Мені садики подобається момент на майданчику. Я пишаюся, що я українка. Мої друзі – Соломія і Саша. Я коли виросту, я стану поліцейським. Бо вони захищають мир. Мої любимі мультики смішаються. Я дружу со Стасом. Я у группе дружу с Ксюшей. Мне у десятку подобается Нина Федоровна. Когда я вырасту, я стану парикмахером, потому что девочки были красивыми. Я мечтаю покататься на конике. Десятку мне нравится Хратес. Мне подобается Щенячий патруль. Там самый крутой райдер. Вот таких покажи. Мрию стати продавцом. Я буду продавати фрукти і овочі. Я пишаюся, моя українка. Я дружу із Махою Скуміною. Мені подобається в дитсадку. Я люблю гратися. Мой любимий мультик – смішарики. Мені подобається із хлопчиків Льоша. Як виросту, я хочу стати рятувальником, тому що, щоб допомагати людям. Мій любимий мультик – «Три кота». Мечтаю, щоб в Україні був мир і діти не хворіли. Дружба ще, щоб люди дружили. Я дружу в групі із Нікітою. Коли виросту, я стану страницем. А я буду строїти дома. У дитсадку мені подобається заняття. Я дружу з Кирилом, а я її без смішариків. А Вишачок там самий крутой, а Ксюша сама красива. Коли я виросту, я стану водієм морду. Тому що всім я помогу. У групу я дружу з Шайком Матвієм. Із мультика мені подобається смішарики. Краш там просто дух. Хочу стати поліцейським. Вони ловлять преступників, щоб преступники не забрали деньги з банка. Я дружу з Льошею, а мені подобається малышарики. Тут самий позитивний їжачок. Коли я виросту, хочу стати будівельником. Я буду розвивати город. В групі я дружу Наді, тому вона класна дівчинка. Мені наушники у садики, білет на вулиці і їжу в їду. Заявилася, що там вулиці не балати. Не буду вишити сміхаліки, а копати, просто там бомба. Коли я виросту, я буду таксистом. Я люблю швидко їздити і доставати людям радості. В групі я дружу з Матвієм Галгалом. Мій любимий мультик – Суперкот. Я дуже люблю урок малювання. Я люблю малювати любимий город.